Поняття тимчасово виконуючого обов'язки голови РДА немає в жодному законодавчому документі. Утім, згідно з указом президента, в області вже майже три місяці тимчасово головують кілька чиновників. Юристи кажуть, це нонсенс. Даний указ трохи не відповідає чинному законодавству України. В разі відсутності голови місцевої державної адміністрації його повноваження і функції виконує перший заступник, а в разі відсутності першого заступника – один із його заступників. Така ситуація обурює краян. На Перечинщині люди переконані, стільки проблем в районі, а можновладці займаються бозна чим. Один день порядки зроблять, цілий рік хваляться. Що нічого не робиться, я не знаю. Для села треба більше зробити, хоча дороги би зробили. Ні, так як було, все так є. І змін ніяких. Парадоксальною ситуацією, що склалася, вважають і колишні очільники Перечинської РДА. Уточнення – ТВО лише кидає тінь на керівника району, який насправді з погляду закону неправомірно займає посаду. Це негативно впливає не тільки на самого голову людини, який ніби той довірили, а з другого боку він і не затверджений. Але і трошки з недовірою люди дивляться на таку посадову особу, якій ніби той не довіряють. Їдемо до сусіднього району, на Великоберезнянщину. Зараз ми знаходимося у Великому Березному біля будівлі районної державної адміністрації. Хочемо з'ясувати, як працюється голові районної державної адміністрації з приставкою ТВО, тимчасово виконуючої обов'язки. Ходімо, дізнаємося. Всередині нас зустрічає секретар, а далі сам тимчасовий керівник Михайло Кіндрат. Гостинно запрошує до кабінету, однак коментувати на камеру будь-що про тимчасово виконуючого обов'язки відмовляється. Однак поза камерою висловлює свою думку. Ну, якщо зверху йдуть порушення, що ще далі говорити? Я просто, скажімо, готовий закрити двері і піти отсюди. Тому що нас в таку ситуацію поставили, ми стоїмо на одній нозі. Ми виконуємо обов'язки. Не маємо права ніяких дій як голова і разом з тим відповідаємо за все в районі, що це діє. Самих же мешканців Великоберезнянського району насправді не цікавить, чи керівник району зі статусом тимчасово виконуючий обов'язки чи ні. Головне, аби порядок був. Що воно є, що його не є, то керівництво. Я до них не йду, бо там нема до кого йти, не є до чого йти. Гнати в три шиї до одного. Гроші задаремно беруть. Ніякої абсолютно реакції з боку адміністрації відносно благоустрою. Дуже чудова людина, страшне, як людина. Ну, як працівник для району, я думаю, що тут нічого не можу сказати, тому що то змін нема ніяких. Якої там керівництво району, ніде не кажу. Протягом останніх 2-3 тижнів тимчасові керівники районів центральних та східних областей таки отримали статус повноправних головуючих. А от до Західного Закарпаття справа, як бачимо, поки не дійшла.